Повторні громадські слухання щодо правил користування громадським транспортом провалилися. За нововведення, пов'язані з майбутньою появою електронного квитка, сьогодні не вдалося проголосувати навіть з третього разу. У проєкті передбачаються правила користування автоматизованою системою проїзду. Порівняно з минулою версією, зміни у документі здебільшого стосувалися появи нових понять. Так, з'явилися мобільний термінал, за допомогою якого можна заплатити за проїзд, та економічно обґрунтований тариф, який пропонує застосовувати до разових поїздок. У всьому світі, вам повинно бути це, мабуть, відомо, разовий проїзд стоїть дорожче. Тобто він вище базового тарифу. А от з цим вище виникає питання, наскільки він має бути вище. На 10%, 20%. Після длительних обговорень ми прийшли до такого виводу. На самом деле, в качестве такой системы оплаты можно использовать ту стоимость проезда, которая является действительно экономически обоснованной. Ну, не секрет, будем говорить откровенно, что когда утверждается исполкомом базовый тариф, то он всегда, по крайней мере за последние 20 лет, как я этим вопросом занимаюсь, он устанавливается на уровне ниже экономически обоснованного. Збентежило громадськість об'єднання у проєкті понять «електронний квиток» та «єдиний оператор». На думку присутніх депутатів, у майбутньому прописані у документі правила можуть завадити нормальній роботі системи. Я вважаю, що краще всього – це предоплачена карточка, яка імітується банками. Город може договоритися з будь-якими з хороших, нормальних банків. Кому надо, он идет, покупает эту карточку в киосках, там, где угодно. Пенсионерам город может вполне выдавать эти предоплаченные карточки бесплатно или решать этот вопрос с монетизацией и так далее. То есть нельзя связывать электронный билет с единым оператором и с той схемой, которая сегодня предлагается. Билеты выводить в облако их учитывать. Зачем? Хотя это можно сделать и без этих облаков, и без сложных каких-то схем. Після невдалих громадських слухань правила користування мають допрацювати. Нагадаємо, інвестиційний договір щодо введення електронного квитка в Одесі мали затвердити на сесії міськради у березні. Але тоді проєкт з порядку денного виключили. Сама ідея включає перехід на безготівковий розрахунок у громадському транспорті. На останньому етапі програми планують оптимізувати маршрути та змінити систему оплати. Гроші платитимуть не за кількість пасажирів, а за кількість проведених рейсів.